Дивовижне місце, яке створила сама матінка природа, велетенські гігантські стовпи. Ух ти, справжнє шато, як красиво. Подивіться, яка тут нескінченна кількість виноградників. Це одна з найвідоміших споруд усього Закарпаття. Не віддаш до завтра золото, заберу все. Я вже боюсь, що мене тут чекає. Вид, ого-го! Все Мукачево просто як на долоні. Агой, цімбори і цімборки! Це Узел Манько і наш сімейний тревел-блог «Камон». І ми приїхали в область, звідки нас вийшло, мабуть, серії 4 точно. Але все одно залишились місця, які не війшли в них. Тому ми знову тут, на Закарпатті. У цьому відео ми детально покажемо Мукачево, тому що тут не лише замок, як багато хто думає. Також заїдемо у Берегово і ще кілька цікавих місць поруч. Але насамперед хочемо подякувати ЗСУ, що маємо змогу продовжувати працювати і показувати неймовірні куточки нашої України. А вам дякуємо, що підтримуєте україномовний контент. Ну що, готові? Камон, Мукачево! Мукачево – харизматичне старовинне містечко на березі річки Латориця. Тут чимало історичних будівель і особливих місць, хоча більшість туристів відвідує тут тільки замок. Тому ми хочемо виправити цю несправедливість і спочатку показати вам більше міста. Взагалі мені подобається, що в Мукачево досить велика пішохідна частина. Тобто, якщо часто в містечках одна вулиця, невеличка пішохідна, то тут аж 3 вулиці, причому вони такі широкі, великі, з бруківкою, красиві. Тут є двоповерхові невеличкі такі красиві будиночки історичні, але є одна причина, чому неможливо вповну насолодитись архітектурою Мукачева. І це вивіски. Так, стиль тут особливий. Наш блог настільки популярний, що в честь нього називають магазини. Новий рівень. Ми прийшли в самий центр Мукачева, щоб подивитись оцю величну готичну будівлю. Це міська ратуша 20-го століття. І мені здається, що це найкрасивіша ратуша, яку я бачила в своєму житті. Подивіться, яка вона. Якась казкова. Ага. До повномасштабного вторгнення в ратушу всередину можна було зайти і подивитися на прекрасний дворик, погуляти там, посидіти. Зараз, на жаль, через військовий стан вхід туди закритий, але ми отримали дозвіл, щоб відзняти і показати вам, як там всередині. Причому нас навіть заведуть в зал, де проводять сесії депутати. Показувати ратушу буде Олександр. Він тут працює радником по туризму і має ключ. Ого! Це зала для засідань. Красивенна, правда? Її відреставрували, але зберегли автентичність. Там, якщо заходили, бачили, да, що балкончик. Так. От раніше ж не було мікрофонів, відеотрансляцій. Раніше, коли якесь рішення важливе приймалося, ті двері відкривалися, вони зразу виходили на центральну площу. А, і тобто з балкона якісь... Да. Оголошувалося, да, що прийнялося. Клас. Ось цей балкончик ззовні. А ми йдемо дивитись дворик ратуші. Який красивий затишний дворик тут в ратуші, ніби міні-ботанічний сад. Мені дуже подобається. Стільки дерев, кущів. Єдине, куди не вдалося потрапити, це на вежу ратуші. Сподіваюсь, скоро переможемо і двері сюди відчиняться для всіх туристів. А поки записуйте в список місць, які варто відвідати. А от неподалік ратуші є місце, куди можна потрапити всім. Причому безкоштовно. Це палац Ракоці, або Білий дім, як його тут називають.
Зараз в приміщенні палацу художня школа, а коли немає занять, сюди впускають подивитись інтер'єр і виставку учнів. Мені дуже сподобався камінний зал. Та й взагалі тут дуже надихаюча атмосфера і хочеться творити. Дуже правильне місце для художньої школи. Вхід, як я говорила, безкоштовний, але можна залишити донат у скринці. Ми залишили. Те, що мені найбільше подобається в Мукачево, ну, це, мабуть, набережна. Те, що тут прямо через місто протікає річка Латориця. І дуже класно, це мені навіть Ужгород чимось нагадує. Тут також не залили берега бетоном, за це особливий респект. І я так бачу, що це, мабуть, одне з найулюбленіших місць місцевих. Сюди приходять рибалки, сюди приходять там пікніки якісь влаштувати і просто подивитись на те, як тече вода, і перезарядитись. Хороший. Взагалі, Латориця – це гірська річка, хоч вона тут зараз по рівнині тече. Про те, що вона гірська, нагадують дровиняки і дерева, які вона притягнула за собою. І взагалі, щоб ви розуміли, Латориця починається аж в Карпатах у Львівській області і тече, знаєте куди? Словаччину вона тече. Отак. Найбільш упорядкована набережна в районі мосту на Ужгородській. Тут є багато дитячих майданчиків, спортивні зони, зона для біоміксерів і скейтерів. І це дуже класно, що для молоді тут є багато таких сімейних майданчиків. А ще прямо на березі Латориці ми знайшли ось цього милого чоловічка. І знаєте, хто це такий? Що це за чоловічок, який кує собі меч? Це кельт. І ви спитаєте, яким боком взагалі кельти до Закарпаття? Розказую. Виявляється, ще в 3-1 століттях до нашої ери, це було дуже-дуже давно, середземноморські держави так сильно тиснули на кельтів, що вони відійшли дуже далеко на схід, побачили, о, Закарпаття, прикольне місце, і поселились тут десь під горою Ловачка. І ось цей пам'ятник, як згадка про кельтів, які колись дуже давно тут жили. В Мукачево навіть кельтський двір є, де відтворили побут, страви та напої кельтів. Ми хотіли туди потрапити, але, на жаль, там зараз зачинено, у них там якісь там свої трабли, але коли будете тут, можете заскочити туди. А в продовження теми пам'ятників у Мукачево покажу ще один. Це улюбленець місцевих – сажотрус. Місцеві мені розказали одну цікаву історію, що цей пам'ятник присвятили реальному сажотрусу, який до сих пір живий. Він більше 40 років тут пропрацював і прям легенда місцева, як символ міста. Його звати Берталон Товт. І щоб ви розуміли, щороку раніше на його честь проводили тут парад сажотрусів в Мукачевому, куди приїжджали його колеги там зі Львова, з різних європейських країн. Ну і ясна справа, якщо є пам'ятник, то там обов'язково щось треба потерти. І тут є свої традиції. Гудзик, щоб була удача, потерти руку, щоб було здоров'я, потерти ключі, щоб була своя квартира, хоча ключі якісь не затерті, мабуть, ніхто не хоче в Мукачевому свого житла. І щоб зафіналити, погладити котика, щоб була, знаєте що? Любов. І не тільки до котиків. До речі, дуже рекомендую приїхати в Мукачево в другій половині квітня, бо саме в цей період тут починає цвісти сакура. Минулого року ми потрапили на цвітіння в Ужгороді і побачили на власні очі місто, яке потопає в рожевих пелюстках. І це фантастика. At the way you sleep, I know I'm home. В
В Мукачево сакур не так багато, але можна спланувати поїздку так, щоб заскочити і туди, і туди. Бо до Ужгорода тут всього півгодини на авто. До речі, поки на Закарпатті туристичний розвиток відверто сповільнився, тут хочуть паралельно розвивати новий напрям – IT. А саме створити IT-кластер. Бо багато програмістів і техкомпаній зробили релокейт на захід України в більш спокійніші регіони, щоб мати змогу продовжувати працювати. Знаю, багато українців залишились без роботи – аж 37%. А чимало інших втратили почуття стабільності або в їхній роботі немає перспектив чи кар'єрного зростання. Але, можливо, це якраз знак змінити професію, здобути нові скіли і почати отримувати достойну зарплатню. Тому якщо ви давно думали про кар'єру у перспективному IT, але не наважувались, зараз є чудовий шанс. Компанія GoIT проводить безкоштовний марафон з HTML CSS, де ви вчитиметесь верстати сайти з нуля. У цьому марафоні ви спробуєте себе у ролі фронт-енд розробника, вивчите теги мови розмітки HTML і мови стилю CSS, створите свій перший проєкт, власний сайт і зможете поринути у нетворкінг у чаті марафону. На тиждень ваш телеграм перетвориться на навчальний кабінет. Тут ви будете отримувати матеріали, працювати з викладачем і ментором, здавати домашку і отримувати фідбек. Марафон проходить регулярно і триває 7 днів, тому не відкладайте свій шанс стати айтівцем. Реєструйтесь, посилання залишили в описі. Але повернемось до Мукачева. Мукачево досить багато храмів, але один із найкрасивіших – це костел Святого Мартіна. До речі, Святий Мартін – це покровитель Мукачева, і він навіть є на гербі міста, причому з 1300 якогось там року. Так от, костел 19 століття, тобто не дуже старий, але годинник на ньому – це найстаріший годинник в Україні 1596 року. Це один із найстаріших годинників Східної Європи. Його кований механізм виготовили в Австрії. Ми хотіли потрапити всередину храму, але він був зачинений. Шкода, бо всередині є орган 1913 року. Його можна послухати під час відправ, тому краще приходити сюди в неділю зранку. В костелу є дуже затишний дворик. А за головною будівлею заховалась старовинна каплиця святого Йосипа. Це єдине, що збереглося від первісного храму, який був у цьому місті ще у 15 столітті. А зараз ми зустрінемось з людиною, яка знає в Мукачевому кожен куточок, кожен провулочок, тому що це закарпатський блогер і мандрівник, автор дуже багатьох проєктів по розвитку місцевого туризму Віктор Стинич. Привіт! Привіт! Він пообіцяв, що заведе нас в якесь суперсекретне місце, де нас просто пробере до кісточок. Фактично, ми знаходимося біля найстарішого пивзаводу України. На жаль, він зачинений, хоч і функціонує, туди нема доступу. Але я вам покажу льодосховище, в якому століттями фактично зберігали кригу для потреб виробництва. Найцікавіше, що льодосховище, каже Віктор, розмістили у величезній печері, в якій майже ніхто з мукачівців навіть не був. Але знаходиться вона в дуже дивному місці. Ми прийшли? Так, то що, відкриємо? Це що, це хтось живе тут? Зверху так. Прямо на льодосховищі? Над льодосховищем. Відкрию. Є. Всередині темно. Але ми зараз зробимо світло. Одразу, слухай, такий сирий запах підвалу звідти. Ого! Бункер якийсь. Ну, технічно, так. Да. Тут так якось навіть моторошно трохи, але дуже атмосферно. В печері навколо тебе вода хлюпає, так тюп-тюп, наче ти в якомусь фільмі жахів. Все добре, ключі у мене. Вже і паспорт. Але ця печера дійсно непроста. По-перше, вона метрів 200 у довжину і зроблена квадратом.
А по-друге, її стіни це лава, яка застигла після виверження. Ми з прожектором, точніше з факелом, всередині якогось згаслого древнього вулкану. Колишнього, так. Гори навколо Мукачева – це вулканічний базальт. І в цій базальтовій печері століттями зберігали лід, як у термосі. Але зараз місце закрите, закинуте, і льоду, як бачите, вже немає. Родич друга працював в цьому місті в 70-х роках. Прямо в цих підвалах. Так, в цій печері. Не можна обзивати його підвалом. Ну, вибач. Так, він особисто нарізав кригу на річці, яка знаходиться звідси буквально метрів 200-250. Конями цю кригу притягували в печеру. Вони її консервували з допомогою тирси або соломи, залежно від того, що мали. І скільки ця крига могла зберігати? Кажуть, що до літа. Тут півроку? Да? І холодильника не треба. Реально? Після того, як льоду не стало, тут пробували вирощувати гриби, бо температура і вологість дозволяє. Не зайшло. Пізніше Віктор проводив тут лекції з пивоваріння. Це ви місце знайшли, щоб про пиво розказати. Да. Але сусідка з будинку поряд була не дуже тому рада, і заходи довелось припинити. Ого! Місце доволі небезпечне, тому що тут каміння прямо на підлозі валяється. Так розумію, що це обвалюється. Так, зверху падає. Жесть, дивись, Коли я які був тут брили. востаннє, то цього каміння ще не було. Капець. Слухай, але на горі квартири. Так. Люди там не бояться. Скоріше за все, вони про це не думають навіть. Ось, але я не думаю, що це така велика небезпека. Розуміло, якщо ми міряємо це тисячоліттями, то ця печера завалиться. Але якщо ми говоримо про наступні там декілька десятків років, то я думаю, що все окей абсолютно. Проте і це не всі сюрпризи печери. Ось, я бачу, полетів. Кажан точно спить. Не буди його тільки, будь ласка. О, ще один дружбан. Капець тут кажанів. Все, я йду звідти. Та не бійся. Це просто моторошне місце. Чого ти боїшся? Але якщо відкинути всі ці страхітливі моменти, то насправді це місце має досить сильні перспективи, якщо ним зайнятися. В Ужгороді, в центрі міста, коли свого часу був ресторан, який називався Скеля. Він знаходився в дуже схожій печері на цю. І там були десятки або сотня посадочних місць. Він був завжди повний. Там була своя кухня, атмосфера, музика і так далі. Ось, але на сьогодні там все замуровано. Хоча доступ туди, звісно, є, якщо захочете. Чому ми взагалі показали це місце, хоч воно поки й закрите для відвідин? Бо схожих закинутих печер на Закарпатті дуже багато, а вони мають величезний туристичний потенціал. Тому якщо такими підземеллями зацікавляться небайдужі, їх можна буде перетворити на успішні і дійсно круті туристичні об'єкти. Коли ми питали місцевих, де скуштувати справжню закарпатську кухню, всі в один голос сказали: йдіть в порядного газду. Хто ми такі, щоб не вірити місцевим? Принесли вже наше замовлення. По-перше, це бограч, бо як без бограча в закарпатській кухні. І, оце треба мені підказку, рокот крумплі з пікницею. Крумплі – це картопля, а пікниця – це ковбаса. Прикольно, що в порядному газді є своя пекарня, сироварня, пивоварня і гентеш – це м'ясник. До речі, також тут проводять екскурсії на пивоварню і дегустації продуктів, які тут виробляють. А також є крамниця, де можна прихопити смачні сувеніри з собою. Так що будемо пробувати. Я, до речі, не дуже люблю бограч і рідко його замовляю, тому що я не люблю гостре. Але тут бограч готують за рецептом, якому 300 років, тому це просто гріх було не спробувати. Слухайте, ну гостренький, причому ще принесли цілу ось таку тарілочку ще з гострою приправою. Каже, якщо вам недостатньо гостро, досипте. Якщо хочете гострих відчуттів, це воно. Але дуже смачний, такий насичений, наваристий. М'яса багато. Смачно. Але гостро. Бограч тут коштує 98 гривень, а рокот крумплі з пікницею – 198. Було смачно і досить ситно.
Якщо ж ви не хочете скуштувати закарпатську кухню, а просто хочете десь красиво посидіти, то рекомендую заклад Sky Room. Тут прикольна тераса на 3-му поверсі, недалеко від ратуші. І звідси якраз гарний краєвид на місто, на вулички, на куполи, на дахи. А коли тепло, тут ще відкривають вікна і знімають оцей дах, тобто тут взагалі відкрита така красива тераса. Взагалі заклад дуже стильний і гарна подача. В меню є і суші, і піца, тобто немає якогось єдиного напрямку по кухні. Не скажу, що було дуже смачно, але на піцу сюди забігти можна. Народ, перш ніж показати наступну локацію, ми заправимось, візьмемо кави, і я поділюсь з вами дуже класною новиною. Ви ж пам'ятаєте, що «Око» і «Повернись живим» збирають на шарки. Це авіаційні комплекси для глибинної розвідки і коригування артилерії. Так от, українські водії показали неймовірну єдність і назаправлялись на 21 комплекс. Потужно, скажіть? А тепер гляньте сюди. Для мене захопливо навіть просто спостерігати, як з кожною секундою сума на лічильнику збільшується. Бо в цей же момент тисячі українців заправляють свої авто пульсом на «Око» в різних куточках України. В Києві, Львові, Харкові і навіть в Херсоні. І з кожного заправленого літра 1 гривня капає на авіаційні комплекси. Але розслаблятись зарано, бо на збір чекають ще 4 шарки. Тож продовжуємо активно заправлятись пульсом і разом наближати нашу перемогу. «Око за око». А зараз ми піднімаємось до найголовнішої пам'ятки Мукачево. І взагалі це одна з найвідоміших споруд усього Закарпаття. Це замок Паланок, який зберігає в собі купу секретів і таємниць. Замок Паланок стоїть на вершині згаслого вулкана. Так, ця гора, як і багато інших навколо, це колишній вулкан. Перед замком був рів і підйомний міст, який закривав вхід непроханим гостям. Зараз же зайти може кожен. За 100 гривень з дорослого, 50 з дитини або пільговий. Ці стіни століттями лякали ворогів корони, були свідками грандіозних весіль і штурмів, бачили плач в'язнів, а зараз готові вітати кожного гостя, який насмілиться відкрити їх таємниці. Я вже боюсь, що мене тут чекає. А чекає одна з найбільших фортець України, яка нашпигована реліквіями, легендами і навіть сучасними технологіями. Але про все по черзі. Замок просто велетенський. Якщо ти з міста дивишся, здається, ну там гора невеличка, може там пару веж і все. Ні, він аж в 3 тераси іде. Тут, по суті, 3 замка на території одного замку. І його територія 13 тисяч квадратних метрів. Це дуже багато. Хоча, звісно, ви скажете, що це по території не найбільший замок в Україні, і це правда, але по території будівель він лідер. Що ж ховається в цих будівлях? А зараз зазирнемо. По-перше, тут є замкова сторожа. Це кімната, куди пускають лише з гідом, але в ній можна приміряти середньовічний одяг і випробувати середньовічну зброю. Він дуже простенький в використанні і Ну він важкий. Є інтерактивна зала з пізнавальною інфою для більш дорослих і забавками для малих. Цілих кілька музейних залів з експонатами тих часів, а ще меблями і речима, якими у цьому замку користувалися. Є моторошна катівня, яка демонструє жахливі винаходи людства. Мало того, прямо в замку є свій кінотеатр. Так, уявіть собі, в замку кінотеатр. Правда, планують його повноцінно запустити десь ближче до травня, і там відвідувачам будуть показувати мультик про історію цього замка. Ну, а нам влаштували допрем'єрний показ.
допрем'єрний. Ходімо подивимось. Зал зовсім невеличкий. Екран – телевізор. Ну і за кіно треба буде доплачувати окремо. Скільки – ще не вирішили. Але тим не менш, кінотеатр у середньовічній фортеці – це вже виклик. А ще у фортеці є княжа кімната, в якій проводять один древній обряд. Так, тут влаштовують шлюбну церемонію, причому шлюб за добу. Взагалі, оця послуга одруження за добу коштує близько 5 тисяч гривень. Треба паспорт, 2, наречений з нареченою і близько 2 діб часу, тому що там технічні моменти, і тому за добу, як правило, не встигнете. А якщо наречений не прийшов, тут є запасний. Скільки оренда запасного коштує? Так. Можемо знайти і безкоштовно. Але повернемось до головного призначення замку – оборони і його таємних секретиків. Зараз ми з вами бачимо iPhone 17 століття. Правда, він працював лише згори вниз. СМС-ки кидали? Ну, ні, капітан кричав, тут стояли солдати, які кричали туди вперед. Можна пробувати кричати, можливо, хтось вам відповість. Давай, Макс. Що там видно зверху? О, двері відкрилися. До речі, цей тунель має ще один сюрприз – неприємний – для ворогів. Якщо штурмовикам таки вдавалось проникнути в замок, і по дорозі до правителя і скарбниці вони опинялись у цьому тунелі, то тут на них чекало приховане пекло. Решітка захлопується з тієї сторони, решітка захлопується з цієї сторони, і з таких отворів починає литися смола і каміння. Це називалося мукачський гуляш. Так як тут була прекрасна акустика, як погибають товариші, прекрасно було чути колегам наступаючим, щоб їх морально добити. А ще, блукаючи вуличками замку, можна знайти дивовижні речі. Наприклад, найглибшу криницю Закарпаття. За словами Олександра, вона аж 76 метрів углиб. Криниця допомагала виживати під час облоги, а от з її будівництвом пов'язана одна хитра легенда. Бо знайти воду в скелі довго не вдавалось. Копають на 20 метрів, води нема. Копають на 40, води нема. Розстроївся князь, засмучений ходить по подвір'ю, зустрічає свою дружину. Вона каже: слухай, княже, а чого ти такий засмучений? Пообіцяй мішок золота тому, хто тобі воду в криниці знайде. Він: о, хороша ідея. Князь так і зробив. І тут неясно звідки з'являється чорт і обіцяє, що знайде воду. Вони домовляються, і за якийсь час у криниці вже хлюпоче водичка. І приходить чорт за оплатою. Та тільки є проблемка. Князь усі гроші вже витратив на замок. Чортяка каже: не віддаш до завтра золото, заберу все. І душу, і замок, і все, що тобі цінне. Князь засмутився вдруге, але підходить дружина і каже: а ти дай чортові маленький мішочок з однією монеткою, і договір буде виконано. Князь вручив чортові мішечок з одною монеткою. Чортяка дуже розізлився, але не міг нічого вдіяти. Зі злості він стрибнув на дно колодязя, де до сих пір чути страшенні завивання. Це чорт вимагає справедливої зарплати за свою роботу. Мораль. Слухайте деколи жінок і підписуйте письмові угоди. До речі, діставали воду з цієї криниці, знаєте як? Ось сюди. Заходили люди, як білочка крутилась, відро опускалось і так само ж піднімалось. Отаке. Замок Паланок ще славиться шикарними панорамами на місто. Є цілих 4 таких видових майданчики. Але зараз через війну всі ці майданчики закрили. Бачите, навіть тут колючий дріт через те, що звідси прям дуже добре видно місто. Але навіть те, що доступно в нинішніх умовах, уже вражає. Бо я не знаю жодного іншого замку, де за 100 гривень буде така концентрація розваг і цікавинок. Якщо ви знаєте, поділіться в коментах. Слухайте, незважаючи на те, що це, по суті, найпопсовіше місце Мукачево, воно мене здивувало. Тут стільки атракцій усіляких різних, і інтерактивності, і кінотеатри, і експозицій дуже багато. А особливо їх багато, кажуть, влітку. Тому, якщо будете приїжджати сюди, закладайте не менше 2 годин, тому що тут справді є що подивитись. До речі, прямо біля Мукачева, всього 20 хвилин на машині, є 2 цікавих замки. Сент-Міклош у селі Чинадієво, де проводять незвичайні містичні екскурсії. Ми із вас зробимо привидом, шановна. Хочу бути приводом. І замок Шенборнів на території санаторію Карпати. Про обидва ми детально розказали в наших минулих закарпатських серіях.
Посилання знайдете в описі. Так, ну мене все-таки не покидає надія подивитися на місто з висоти. Добре, що навколо Мукачева є гори, пагорби, і на один з них ми зараз спробуємо піднятися. Під'їхали ми максимально на машині сюди, 15 хвилин від центру, далі пішки. Google показує 25 хвилин, побачимо, як буде. У нас навіть гід є. Привіт, Каштан! Ти такий красивий. Маршрут на Ловачку ніяк не промаркований, тому орієнтуємось по карті. Не скажу, що стежка на Ловачку прям дуже живописна, навпаки, трошки стрьомно, бо тут купа закинутих будинків, якісь приміщення, дачі. Ну, не найприємніший райончик. Ми ще з Максом таки думаємо, підемо на Ловачку, на захід сонця, щоб гарно подивитись на місто. А тепер, я думаю, треба швидше до того Ловачку дійти і швидше вернутись, поки не стемніло, а то назад вертатись по цій дорозі буде дуже-дуже моторошно. Більшість будівель – це дійсно дачі. Деякі закинуті, деякі розграбовані. Тут би хащем було добре пройтись, тут контенту. Просто 15 хвилин від Мукачева, закинуто все, розтрощено. Глянь, вон будиночок, можна було жити, з яким видом гарним. Все вимили. Так, ну що, карта каже, що нам тепер от туди на цей підйом. Причому так кумедно, стрілка Нью-Йорк, 213 метрів. Дуже схоже, так. Ух ти. Ой. Взагалі, якраз на схилах Ловачки і сусідньої гори Галіш жили кельти. Це ще з 3 століття до нашої ери, до 1 століття нашої ери. А у 18 столітті, коли схили засаджували виноградниками, знайшли чимало кельтських артефактів. Зараз вони в закарпатських музеях. Скажу чесно, це був не найприємніший трекінг в моєму житті. От, але вид ого-го! Оце вартувало цього, щоб сюди прийти. Глянь, як замок прикольно виглядає, що біля нього щось палять, якесь багаття. Він прям в димці такий. Все Мукачево просто як на долоні. Звивається річка красиво. І гори навкруги видно. Це дуже красиво. Оце Мукачево. Виявляється, таке величезне, а так і не скажеш, коли там внизу. Тут навіть видно, як летять літаки в Угорщині. Насправді дуже романтичне місце. Прийти сюди з якимось міні-пікнічком, випити тут чаю, гарячого какао, посидіти на дровиняйці, подивитися на Мукачево, провести сонечко. Гарний сансет тут, хоч за деревами, все одно красиво. Єдине, що видно, що люди приходять сюди випити пивка, а от пляшки лишають тут, тобто сміття не забирають. Це, звичайно, великий-великий мінус. От, люди, ви не свині, забирайте з собою своє сміття. А ми будемо спускатися, бо вже сонце сідає, темніє, і мені, чесно кажучи, трішки моторошно йти назад по цій дорозі закинутих дач, тому будемо бігти.
Друзі, добрий ранок. Одразу розкажу про житло. Поселились ми у Мукачево в готелі «Фердинанд». Він всього 15 хвилинах ходьби від центру міста. І, мабуть, головна його фішка, що знаходиться він прямо на березі Латориці. Тепер про наш номер. Це стандарт, причому одразу скажу, зазвичай в інших готелях подібним номерам присвоюють вищу категорію, тому що цей номер доволі просторий. Що тут є? По-перше, свіженька ванна із душовою кабінкою. Окрема така передкімнатка із шафами, де ми речі залишаємо. А це основна кімната із великим двоспальним ліжком, кондиціонер, картини, телевізор, холодильник з баром. І такий номер коштує 1750 гривень за добу. Але найбільше мені подобається, що в нашому номері є балкон. Причому тут не в усіх стандартах є балкон, але доплачувати за нього не треба. І гляньте на цей вид. Тут видно набережну, видно Латорицю, і ти такий прокидаєшся, дивишся. Ну клас же ж. І це плюс для тих, наприклад, хто любить прогулянки, може зранку там прокинутись, пройтись чи пробігтися прямо по зеленому берегу. Ще класно, що тут є безкоштовна закрита парковка, там, до речі, наша Сьюзі стоїть. І ще, ми коли вибираємо готелі, стараємось знаходити, щоб там були включені сніданки. Одразу скажу, що в Мукачево не так просто з цим, але у Фердинанді тут вже включили в вартість усіх номерів сніданки. Тут у них є окремий великий ресторан зі шведської лінії, і отам ми кожен день зараз з Олею снідаємо. Ми, до речі, вже поснідали, збираємось і їдемо знайомитися з околицями. А зараз ми приїхали в одне дивовижне місце, яке створила сама матінка природа. Знаходиться воно прямо під Мукачевом у селі... Як село називається? У селі Жборівці. І це базальтові стовпи. Це космічне місце, яке створила сама природа, і про яке поки мало хто знає. Звідки ж тут взагалі взялися базальтові стовпи і що це таке? Значить, колись дуже давно тут неподалік почав вивергатись вулкан. І взагалі, щоб ви знали, у цьому регіоні більшість гір якраз мають вулканічну природу. Так от, розтеклась лава, почала застигати, а базальт, коли застигає, його особливість в тому, що він починає тріскатись на часто ідеально рівні геометричні фігури. Тут найбільше, до речі, шестикутних цих фігур. І утворюються такі велетенські, гігантські стовпи. І складається враження, що це ніби якісь інопланетяни закидали нас кам'яними стрілами. До речі, знаєте, чому сюди приїжджають місцеві? Для них це класна інсталокація. Але якщо так подивитись, от масштаби камінюк тут не такі вже й великі. Пару років тому ми з Олею знімали у Рівненській області базальтові стовпи, то там територія просто гігантська. Українські артисти навіть там кліпи знімали. Але у нас залишилось два незакриті гештальти по Закарпаттю – це термальні джерела і вино. Приїхали ми їх закривати у Берегово – виноробний край з родючими ґрунтами вулканічного походження, де з-під землі б'ють унікальні лікувальні термальні води, аналоги яких є лише в кількох куточках світу, наприклад, в Ісландії та Новій Зеландії. А в самому Береговому є два термальні басейни. Перший – це державний термальний басейн Берегово, найбюджетніший варіант. В цьому регіоні 350 коштує цілий день. Правда, чесно кажучи, це місце вже давно потребує реновації і ремонту, тому, so-so. Другий – це комплекс «Жайворонок» в Берегово. Він приватний і більш доглянутий, вхід сюди коштує 400 гривень. Але ми приїхали в Косино. І, як на мене, тут найцікавіші терми. І найдорожчі. Вхід на цілий день коштує аж 1000 гривень з людини. На 3 години – 500 гривень.
Всі басейни тут під відкритим небом, але купатися можна навіть взимку, адже температура води завжди вища 30 градусів. Ну, звичайно, найбільше мені подобається ось ця зона з джакузі. Прикольно, що тут зробили не просто джакузі, а їх стилізували, зробили такі арт-фонтанчики. Кожен в різному стилі. Взагалі, в термах лікують опорно-руховий апарат, серцево-судинну та нервову системи. Тут головне не переборщити, бо більше 2 годин знаходитись в гарячих термальних джерелах не можна, бо я бачу, люди тут прямо зависають, як в звичайному басейні. Це все-таки лікувальна штука, і краще взагалі перед відвідуванням консультуватися з лікарем. До речі, на території є і холодні басейни зі звичайною водою, які дуже виручають влітку, коли в термах спекотно. І так, ви ж, мабуть, думаєте, чому я ще досі не в басейні, але якщо чесно, я не фанат такого. Та й у нас ще один гештальт не закритий. А зараз ми їдемо в місце, яке я дуже люблю знімати в наших блогах, а Макс каже, що там нудно. Це винне шато. Причому я люблю виноробні і винні заводи не тому, що там можна продегустувати, випити вина, а мені от подобається сама романтика цих місць. От, мені здається, якби я не була блогером, я би точно висадила десь тут виноградник і робила вино. От, але поки в мене немає своєї власної виноробні, ми їдемо в винне шато Чизай. Але перед великим винним заводом покажемо сімейну виноробню у Берегово. Їх тут чимало, але одна із найвідоміших – це Нота Бене. З першого погляду це звичайна хатина, але коли заходиш всередину, ніби у Нарнію потрапляєш. Цьому підвалу приблизно 400 років. Тут дуже висока вологість, тому навіть зі стелі звисає пліснява. Благородно, звичайно. В радянські часи для того, щоб люди не зберігали тут вино в бочках, просто викидали сюди сміття. Тобто з фабрик, заводів завозили, і це було смітником. Коли в 90-му році дозволили вже придбати цю ділянку для забудівлі, ніхто не хотів її купувати. Тобто це вже тепер нам кажуть, що ми дуже багаті люди, бо маємо такі підвали, але тут все було в смітті. І в 91-му році батьки мого чоловіка купили цю ділянку, і на протязі 10 років вони тільки його вичищали. Ну тому що машину сюди не заженеш, нічого. Це все вручну, вітрами сміття виносили. У наших сусідів також є такі підвали. І деякі сусіди не використовують ці підвали, вони просто замурували вхід. Якщо будете у Берегово, обов'язково заїдьте до цієї сім'ї на дегустацію. Тут дуже атмосферно. А ми в шато. Ух ти! Справжнє шато, як красиво! Добрий день! Вітаю вас, вітаю на території шато Чизай. Виноробство і виноградарство на цих територіях перші згадки є навіть з 2 століття, що навіть ще від кельтів. Вся територія, де ми з вами знаходимося, це все називається урочище Чизай. Ця назва пішла від імені винороба Чиза, який проживав на цих територіях у 13 столітті. Він займався виноробством, виноградарством, про нього є згадки в історії Берегівщини. У Чизай можна замовити екскурсію з дегустацією. Ціна стартує від 245 гривень з людини. Мені сподобалось, що тут можна дізнатись історію та особливості виноробства всього Закарпаття. А ще на території шато є музей виноробства. Наприкінці 80-х років, за часів радянської влади, був сухий закон, була антиалкогольна кампанія, коли всі виноградники викорчовували і знищували. На Закарпатті знищили майже найбільше. Тут було знищено до 95% всіх виноградників. І навіть дотепер з тих часів і половини не відновили. Кажуть, що колись тут було близько 14 тисяч гектарів виноградників, тепер близько 4 тисяч лише. Знищувати це, як ви вже добре розумієте, головна місія окупантів. І, на жаль, за цей рік постраждала не одна виноробня на сході та півдні України. Наприклад, пам'ятаєте шато Трубецького, яке ми знімали на Херсонщині?
Тут нічого не торкаємося, прикривайте двері. Це наша енотека. Ено-вино, відповідно, енотека зібрання вин. Рашисти там влаштували свій штаб, повипивали та розікрали унікальну та найстарішу колекцію вин в Україні, яку тут збирали ще з 1958 року. Зараз це наш архів, це наш музей. Чекайте, ви ці пляшки не продаєте? Ні? Тобто тут лежать вина, які ніколи вже не вип'ють. І ось з цієї колекції ніколи вже не вип'ють. Сумно зараз дивитись це відео, коли не зрозуміло, чи залишилось щось від колекції вин та від виноградників, а сама будівля зараз на нулі і під постійними обстрілами. Але все відбудуємо, головне прогнати окупантів. А поки повернемось на Закарпаття і заглянемо у виносховище Чизай. Тут у цистернах зберігають уже готове вино. Скільки тут вина навколо нас, скажіть? В літрах. Насправді це сховище розраховано приблизно на 2,5 мільйони літрів вина. Також тут витримують вино у бочках і дуже особливе ігристе. Я бачу, тут у вас дату 24.02.2022 рік. Да, так і є. І це ігристе дійсно було закладено в ці пляшки 24 лютого. Це було чисте співпадіння. Ми продовжували свою роботу. Наш директор разом з нашими виноробами рано вранці закладали ігристи. Люди робили дійсно свою роботу. Я думаю, що в день перемоги ми дійсно його відкоркуємо. Спробуємо, будемо відмічати перемогу, але саме цьому ігристому треба ще декілька років витримки. Тоді воно стане ще кращим. Ну що, так багато ми вже наслухалися про ці вина, що хочеться спробувати. У нас буде зараз дегустація, вона входить в екскурсію. Будемо дегустувати 8 вин. Так. Найбільш цікаві для мене на дегустації були розе від Олега Скрипки, вони з Чизай зробили спільний проект, айсвайн і культове вино, яке було дуже популярним колись, а Чизай відновив рецепт – це Троянда Карпат. Слухайте, ну щоразу, коли ми знімаємо якісь виноробні українські, я завжди дивуюся, в нас в Україні є таке класне вино, чому я до цього не знала. Звичайно, після дегустації можна придбати все, що сподобалось у крамниці на території Шато. Патрончик, каштанчик. А ще є локація, яка називається Чизай Мала Гора. Вона знаходиться в іншій частині берега, точніше навіть за містом. І фішка в тому, що тут на території є ресторанчик і міні-готель на 3 номери посеред виноградників. Причому отам, з заднього двору, можна вийти на виноградники погуляти. Подивіться, яка тут нескінченна кількість виноградників. Зрозуміло, що зараз воно виглядає ще ніяко, тому що початок весни, ні винограду, ні листочків ще немає. Але кажуть, уже в травні тут буде супер зелено і красиво. Щоразу, коли ми знімаємо серію з України, то дивуємось, скільки у нас неймовірних місць, яка у нас багата історія і які фантастичні люди. Зараз так важливо розвивати своє, цінувати своє, любити своє. І ми щасливі, якщо після цього відео ви полюбили Україну хоч на трішечки більше. І так, а ми любимо вас. Па-па! Па-па!